Так, матніть, будь ласка, хочу звернутися. Чи що ти там? Добре, є зв'язок. Друзі, хочу повідомити вам коротенько про ситуацію, яка відбувається. Знаходжуся у Печерському відділку поліції, де привезли хлопців, затриманих перед Верховною Радою біля 12-ї години. Я дізнався, що вони знаходяться тут. Тут знаходиться і мій рідний брат. З 12-ї години їх тут утримують. На протязі 4 годин до них не пускали адвоката. Я, брат рідний, маю право заключити угоду з адвокатом, що я і зробив. Через 4 години тільки запустили адвоката до хлопців. На протязі всього цього періоду мені невідомо, де він, що з ним. Я йому телефонував разів 10, не міг до нього дозвонитися. З дому дзвонять рідні, жінка його, дзвонить наша мама. Їх ніхто ні про що не повідомлював. Тепер сижу тут, чекаю, яка буде інформація. Тільки що дзвонив на 102, повідомив про злочин і розказав все те, що розказав тільки що вам. Виходжу в ефір, повідомляю вам, що з ним. Знаю тільки, що бачили його, що він не побитий, знайшов якісь відео. Іншу інформацію повідомлю вам трошки пізніше. Поширюйте це все, дивіться, як працюють правоохоронні органи, як вони вимагають від нас дотримання закону, а самі його порушують. Повторюю, я зателефонував на 102, зафіксував скоєння злочину щодо мого брата. Згідно законодавства, згідно юридичних законів, вони їх всіх порушили. Вони мали йому або відпустити, або вручити якусь підозру, або оголосити якийсь статус. Добре, наразі закінчую, пізніше буду повідомляти знову, як складається ситуація. Дякую. Я ж йому казав, пане Пустоваров, кажу, ви згодні, якщо кудрявцеви зроблять лижи, сісти на лаву підсудних. Ви ж розумієте, що вам це доведеться. Добре, пізніше вийду на ефір, буду вас повідомляти. Дякую.